чесний отче капелане, шановне товариство, дорога молоде. Ви знаєте, 2017 рік є надзвичайно символічним для української держави та української нації, адже саме цього року виповнюється століття Української революції та 75-ліття від створення армії нескорених Української повстанської армії. Збройна боротьба Української повстанської армії стала визначальною у повстанні Української держави як самостійної держави на політичній карті світу та Європи. Але, на превеликий жаль, історія повторюється, просто змінюються форми та методи, і сьогодні на ніби в незалежній українській державі ми маємо нові виклики на східних рубежах, коли наші хлопці зі зброєю в руках боронять наші кордони проти нашого одвічного ворога Московської Федерації. Провідники організації українських націоналістів, починаючи від Степана Бандери, говорили чітко і однозначно, що саме Московська Федерація є нашим одвічним ворогом. І ми мусимо пам'ятати їхні слова, щоб Україна постала як самостійна, соборна українська держава на своїй богомданій землі від Заходу до Сходу. Щоб наші сусіди поважали нашу історію, нашу культуру, наші традиції, наші звичаї. Ви знаєте, головний командир Української повстанської армії Роман Шухевич говорив такі слова: «Мудрого не одурити, чесного не купити, мужнього не зламати». Отож, я бажаю всім вам бути мудрими, чесними та мужніми. Зі святом всіх вас! Боротьба триває! Слава Україні!